Опять-таки, ничего такого, о чем бы хотелось бы рассказать. Ми. Можно ответить коротко, да? Ми. Да, об этом можно говорить. Был курьезик один, когда мы встречали в очень большой компании шумной Новый год, и один товарищ обрыгал всю квартиру. Ну, это был курьез, потому что мы никто не мог обуться, потому что вся обувь была обрыганная. Но это разве не курьез? Никто не мог уйти, как бы по домам разойтись. Курьез! Не было, ну, правда, такого ж даже. Так, ми в 11 класі, я вирішив запускати салют на кухні. І, от, і в принципі, це був курьоз. Поміняли вікна, купили нову кухню. Все згоріло нахрен. Тюль згоріла. Все, тюль винувата взагалі. Добре, що зараз ні в кого нема цих тюлів. Нет. Ні. Нет, мне не случалось. Нет, у меня ничего не случалось, все было хорошо. Не пам'ятаю так швидко. Не згадаю так швидко. Ну, мені більш такі якісь технічні моменти, напевно, що не вийшов Дід Мороз, бо він навалився. Так, таке бувало. Тобто напився Дід Мороз, і він не вийшов вітати людей з Новим роком. І це було дуже смішно. Прийшлося дуже швидко переодіватися людям ведучим в костюм Діда Мороза. Це смішно. Одного разу я відкривала пляшку з шампанським і тільки повернула це мюзле. Мене покликав тато, я до нього повернулася, і пробка вилетіла з таким свистом, що я на 4 роки забула, як це, бо було дуже страшно. Курйоз. Не помню, чесно говоря, курйозів в Новий год. У нас завжди був світ, у нас завжди було чим відмічати, з ким відмічати. Я не інтересна в цьому плані, скучна. Я колись мала була, це мені батьки розказували, я скинула ялинку, і вона там трошечки навіть підгоріла, трошечки. Але так зараз, ну, мабуть, тьфу-тьфу немає, не було курйозів. Траплялося, але добре, що я був у стані, коли я не запам'ятовував. Курйози. Та ні, такого, щоб курйози не було. Курйози були. Таке, що можна розповісти на камеру, не було. Да, у мене батьки дрались. Да, вони вийшли, чи-то. Да, я ось ще маленька була, не знаю, мені років 10 було. І вони кутили, а ми жили в общежитті, у нас така ціла була свора тих наших сусідів. І всі вместе вони пішли в ларьочек щось покупати. І в якийсь момент прийшов папа з фінгалом, мама там подрала дубленку себе. Короче, там ціла історія, вони всі друг до друга нападали, вже потім ніхто не розумів, хто з ким дерется. Короче, пить в Новий год много не треба. Курйози? Ну, постоянно что-то происходит. Прошлый Новый год мы с Олей Жуковцовой перепили раньше времени. Я считаю, что это был курьезный Новый год. Оля, привет! Это для Эль-журнала? Отлично, мне кажется, идеально. Год я пожелаю себе здоровья, я пожелаю побольше концертов, чтобы наконец-то ковид закончился, и у нас выработались антитела в Украине и вообще по всему миру, и мы наконец-то могли путешествовать. Будь счастливой. Я побажаю собі, щоб в мене було дуже багато роботи, але при цьому було, був час для відпочинку.
побажаю собі, щоб я не хворів, щоб міг багато працювати. Так, потрібний баланс. Я хочу собі побажати балансу. Я пожелаю собі хорошо себя чувствовать и от всех происходящих вокруг меня событий хорошо себя чувствовать. И когда я себя хорошо чувствую от происходящих событий, значит, все ок, значит, я в гармонии с собой. То есть я себе желаю, Олечка, желаю тебе гармонии в этом году, в следующем и во всех, всегда. Терпение по максимуму. Я пожелаю себе быть счастливой. Побажаю залишитись в живых. Я побажаю не тільки собі, а нам всім, щоб все те, чому ми навчилися у 2020-му, ми використали з користю і з вдячністю. Здоров'я! Собі, всім. Хай я буду коронована тільки на сцені і в кадрі, а так здоров'я. Це зараз дуже модно, дуже. Я пожелаю собі в 21-му году стресоустойчивості, здоров'я. І більше музики. Здоров'я. В основному здоров'я собі побажаю витримати цей весь стресовий такий рік. Я бажаю собі у 21-му році опанувати стиль прилаштування до будь-яких умов. Ну, як у 20-му. Ми якось прилаштувалися, якось концерти без людей були, були. Якісь перейшли у діджитал формат, перейшли. Хто виживає той, хто пристосовується. А ми вміємо. Я себе желаю огромной удачи, успеха и много счастливых, счастливых дней. Желательно 360, сколько их? 8. Прошлый Новый год я желаю себе, типа, что-то так все классное, немножечко мотивации. Вот как бы, да, она мотивация весь год. Ух! Поэтому в 21-м году хочу гармонии с собой, чтобы все происходило более плавнее. Может быть, не так спокойно, пусть будет классно, пусть будет ярко, но вообще ничего не загадываю. 2020 пусть закончится, вот это самое важное, и начнется крутой 2021. Я бажаю не тільки собі, я бажаю всім нашим дівчатам більше якоїсь реалізованості, більше концертів і дуже бажаю нам якийсь класний, класний, класний тур. О, я бажаю всім нам, щоб все це побыстрее закончилось. Ви ж розумієте, що у мене. Я всім желаю здоров'я, ребята. Наконец-то пусть ми будемо здоровими з антителами. І уїдемо на Мальдіви, Таїланд. Быть здоровыми и счастливыми. А всем здоровья. Тому що я завжди сміявся з цих якихось там тостів. Здоров'я вам. Це так було банально для мене, але зараз це взагалі по-іншому. Тому всім здоров'я, всім, як і мені, багато роботи, щоб то, що втратили в цьому році, в новому, все знову повернули. І відпочинків, гарних подорожів, нових країн і нових знайомств. Лучший подарок – это тот, который бы ты подарил себе. Но это не значит, что, как мне брат, кстати, когда-то подарил кассету, видеокассету с фильмом про войну с каким-то, я уже не помню. Но это он мне подарил на Новый год, чтобы сам ее посмотреть. Я не про эти подарки. А вот, например, гармония – это тот подарок, который нужен всем. Я его всем и желаю, этого чувства. А всем здоровья. Всем вам быть счастливыми. Здоров'я! Всім нам я бажаю здоров'я, в першу чергу. А всім вам желаю хорошого настроєння, щастя, удачі, здоров'я, ісполнення мечт, моря, сонця, всього, чого ви хочете. Всім побажаю також здоров'я, успіхів, щастя і всього самого-самого найкращого. А всім бажаю не так круто пристосовуватися, як я, щоб вони були не такі круті.
И вам всем желаю того же. Быть счастливыми в этом году. Желаю, чтобы никто не заболел, особенно в новогоднюю ночь, чтобы все остались здоровы, чтобы у вас каким-то чудом выработались антитела от коронавируса, это самое главное. Ну и чтобы ваша карьера складывалась так, как вы хотите, чтобы был рядом близкий, любимый человек, и чтобы мечты все время возникали в вашей голове, и вы хотели к ним стремиться.